Група компанії «Інтелектуальний сервіс» представляє рішення електронного документообігу для користувачів програмного комплексу ISPRO та програми MEDOC. За допомогою модуля програми MEDOC «Інтеграція з обліковими системами» ми можемо програмно передати звіти та первинні документи з ISPRO в MEDOC. І так само вхідні первинні документи, наприклад, податкові накладні, акти та рахунки з МЕДКа в ISPRO. Зараз розглянемо передачу податкових накладних з ISPRO в MEDOC. Після виконання необхідних налаштувань відкриваємо розділ «Бухгалтерський облік», «Книга покупок та продажів», «Податкові накладні». Обираємо документи, які необхідно передати, та натискаємо кнопку для передачі. Після чого ми зможемо побачити протокол передачі. Передані документи ми можемо побачити в програмі MEDOC. Заходимо в реєстр первинних документів та шукаємо їх за відповідний період. Зараз передамо вхідні податкові накладні в програму ISPRO. Для передачі натискаємо «Файл», «Експорт», «Експорт до облікової системи». Передані документи ми можемо знайти в розділі «Бухгалтерський та податковий облік», «Податкові накладні». Тут можна переглянути документи. Також вивести друковану форму цього документу. Тільки що ми розглянули, як можна передавати вихідні первинні документи з програмного комплексу ISPRO в MEDOC та вхідні документи з програми MEDOC в ISPRO, що повністю забезпечить роботу з документами в електронному вигляді. Тож звертайтесь до нас за консультацією. Також підписуйтесь на нас в соціальних мережах, щоб завжди бути в курсі актуальних подій в світі електронного документообігу.